Євгенія Кравчук, народна депутатка, фракція «Голос», з нами на зв'язку. Будемо обговорювати цей законопроект, який має абсолютно всі шанси стати законом після підпису президента. Пані Євгенію, день добрий. Пані Євгенію, чи чуєте ви нас? Так, я чую, але були проблеми зі зв'язком, тому я, на жаль, не почула вашого запитання. Власне, ми говоримо про той законопроект, який ви ухвалили напередодні, про вступ дітей з ОРДЛО без здачі ЗНО в українські виші. Пані Євгенія, от зараз точиться така, пані Лілія Гриневич дала такий інформаційний поштовх, дуже сильний, з приводу того, що таким чином ми можемо визнавати. Виходить, що Україна визнає ті документи, які видають окуповані території представники терористичних ЛДНР дітям, і вони з цими документами приїжджають на територію України і будуть з ними вступати до українських вишів. Тобто відбувається така так звана легалізація і визнання тих документів, до чого потім може причепитися і Росія, скажімо так. Як у вас фракції погоджували це питання? Тому що, і чи знали ви про такий ризик? Знаєте, я коли чула ці заяви пані Гриневич, хоча я до неї, в принципі, як до професіонала відношусь з повагою, але це ніщо інше, як інформаційний скіп. І поясню чому. І дуже прикро, і дуже мене це обурює, що йдуть зараз спекуляції взагалі на дітях. Насправді, що відбулося? З 2016 року, коли 2017 вступної кампанії, якраз була пані Гриневич, міністром освіти, така процедура була прийнята для дітей з окупованого Криму. Але ж така процедура була ухвалена для окремих вишів, які переїхали на територію України не окуповану, і вони були розміщені в певних містах. Дозвольте мені завершити, так, щоб будь ласка. Ставили питання. Дякую. Ця процедура поширювалася дійсно на певний перелік вишів, але сама вона по суті зараз не змінилася. Тобто, як виглядає вступ випускників дітей з тимчасово окупованих територій? Якщо раніше для них був доступ до обмеженого переліку вишів, то зараз це 2500 місць. Квота, яка не поширюється і не є конкуренцією для дітей з, умовно кажучи, з України неокупованої. І це неправда, що ми визнаємо атестати. Точно так само, як ми не визнавали їх 2017 року, коли пані Гриневич була міністром. Як взагалі виглядає ця процедура? Дитина подає заявку в два центри. Є Донбас Україна і Крим Україна. І в найближчій школі, де можна здати ДПА, це фактично екзамени. Дитина здає українську мову і літературу і здає історію. І отримає атестат про середню освіту українську, де є тільки дві оцінки, ті, по яким вона здала цей екзамен. І потім іде з цим атестатом, іде у виш, в який би вона хотіла вступити. Кожен виш встановлює теж кількість місць, тому теж бо я чула міф, що зараз такі популярні виші, як Шевченка, чи КПІ, зараз будуть тільки ця квота використана. Ні, це неправда. Вони також регулюють, вони не дають дуже велику кількість місць для вступу. Більше того, деякі діти, вони все одно йдуть на ЗНО і будуть брати участь в цій квоті на усіх, на 200 тисяч випускників, бо вони переживають, що їм оцієї квоти 2,5. Пані Євгенія? Пані Євгенія, ви нас чуєте? Перервався, на жаль, зв'язок з пані Євгенією Кравчук, з народним депутатом. Говорили, власне, про закон про вступ дітей з ОРДЛО до українських вишів без ЗНО. І дуже цікаво почала інформацію говорити пані Євгенія Кравчук з приводу процедури подачі документів і з приводу визнання-невизнання цих документів. Ми будемо спробуємо перезв'язатися з пані Євгенією Кравчук. І будемо продовжувати цю тему, тому що виникає дуже багато питань з приводу квот. Почала говорити пані Євгенія Кравчук, що будуть вирішувати так, що не буде певних будуть певні обмеження, буде розподілення. Пані Євгенія, чи ви вже нас чуєте? Так, ви закінчили на квотах говорити про те, що кожен університет матиме певні квоти. Так. Це не означає, що всі доступні державні місця в певному університеті будуть
самовіддані під цю квоту. Це зовсім невелика кількість місць. Але, ви знаєте, ми маємо дуже чітко розуміти, що ті діти, які хочуть вступати до України, які долають всі ці труднощі, які були готові їхати через КПВВ на здачу ЗНО, це наші українські діти, за яких ми маємо боротися. І всі ці фейки, що там будуть зараз вступати якісь підривники, це взагалі, знаєте, якісь ворота просто не лізуть. Чи хтось в Академії СБУ будуть, значить, там вступати якихось діти бойовиків. Всі прекрасно розуміють, що в окремих вузах є ще й спецперевірка, а не просто вступна кампанія. Ну, ця спецперевірка, вона зазначена в законопроєкті? Хто буде нею займатися? Вона зазначена в вузах, в статутах окремих вузів, їх є всього лише два. І, до речі, діти з Криму також туди мали право зараз вступати. Тому, ми розумієте, в нас взагалі ця історія, коли ми її обговорюємо, просто, знаєте, дуже прикро, що її перевернули з голови на ноги, з ніг на голову. Бо коли ця процедура діяла точно в такому самому варіанті для обмеженої кількості вузів, а ми їх розширили на всю кількість вузів, то, ви знаєте, з'явилися оці от просто інформаційні провокації. А от тим людям, які їх поширюють, має бути соромно перед українцями, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Пані Євгенія, дивіться, от ви згадали цікаву тему квоти, да, тому що всі про них говорять, і минулого року там квота була там 2500, але хоч їх там було близько тисячі. Ну, а якщо їх, наприклад, буде там 5000, так? І виникає питання, от ви кажете, да, там вони будуть, там ці квоти певні обмежені, вони там будуть, але от виникає питання, як будуть вибирати серед тих, хто вступатиме, да? Ну, вони будуть там... Чи внутрішні іспити здавати, там якусь там, я не знаю, якщо там, там от нас, нам там тема ближче до журналістів, да, там, можливо, якусь журналістику, можливо, там історію України чи мову. От як будуть, чи прописаний оцей момент? Як зараз будуть вибирати, якщо буде попит? Зараз ми розуміємо, що на цю вступну кампанію не буде більше, ніж 2500 місць, це вже зрозуміло. Але якщо, наприклад, в наступному році буде більша кількість, і це, в принципі, також прописано в законі, то в межах цієї квоти діти будуть конкурувати між собою, але тільки в межах цієї квоти. Можуть бути додаткові іспити саме в вузі, якщо це мова саме там про один виш, який, ну, там, умовно кажучи, є 5 місць, а хоче вступити 10, да? Тобто вони будуть конкурувати між собою. Ага, дивіться. І жодним чином це не буде, ну, яким, ну, там, права вступників, які здавали ЗНО, порушувати. Дивіться, а ще от з приводу квот, якщо питання говорити, так, як, ну, чи будуть квоти притісняти, скажімо так, інших? Тому що виникає у суспільства питання, як будуть обирати, наприклад, між дитиною загиблого учасника АТО, між сиротою і от між дитиною з ОРДЛО? Чи є механізм регулювання цієї ситуації? Ці квоти, от 200 тисяч вступників і ці 2500 місць, вони жодним чином не пересікаються і не, ну, права одне одного жодним чином вони не порушуються. Якщо говорити про пільги для там дітей, кого там батьки загибли, то вони вже мають пільги при отриманні там стипендії, проживанні в гуртожитку і так далі. Крім того, знаєте, коли дивно чути от європейську солідарність, які там розказують, що треба такі пільги. А де ви були? Ви 5 років сиділи в цьому парламенті. Точно така сама законодавча ініціатива. Але я впевнена, що буде окремий ще законопроект. Просто, ну, ви ж прекрасно розумієте, що коли з'являється слово пільга, то з'являється дуже багато категорій, ну, які можуть теоретично на це претендувати. Наприклад, дозволити вступ без там ЗНО дітям медиків, які загинули під час ковіда, там, чи якісь інші квоти. Ну, тобто це завжди, ну, з'являється якась певна конкуренція. Але якщо говорити про ці 2500 місць, це ж, думайтеся, якщо порівняти, це мізерна просто кількість в порівнянні з загальною кількістю державного замовлення і державних місць. Тобто жодним чином права випускників тих, хто складає ЗНО, не будуть порушуватися.
Пані Вені, почекай, да, можна я от з приводу квот завершу. Дивіться, якщо ви кажете, що квоти вони не перетинаються там, да, між державне замовлення, так вони так, не перетинаються. А от як тоді буде? Ну, якщо квоти не перетинаються, відповідно, потрібно виділити квоти на дітей з ОРДЛО, відповідно, потрібно виділити квоти пільгові там чи сирота, чи там дитина учасника бойових дій і тому подібне. А виходить, що буде тоді зменшення кількості навчальних місць для пересічних дітей, пересічних українців? Ні, не буде. Я ще раз повторюю, ви вже це задавали питання, можливо, просто ще чіткіше скажу. Жодним чином це не впливає на зменшення бюджетних місць для тих, хто вступає. Це різні речі, це додаткове державне замовлення. Більше того, воно було відоме, це додаткове державне замовлення, ще, ну, ще раніше. Тобто це вже закладено в бюджеті, в планах, ну, зараз просто ми розширили для інших вузів. Але кількість сама не змінилась. Очевидно, ми маємо подумати про наступний вступну кампанію, про наступний рік. Бо знаєте, що ще от випало із цієї дискусії? Дуже важлива річ в цьому законі. Ми ще дозволили робити підготовчі курси. Вони мають просто бути профінансовані з наступного вже бюджетного року. Але ми зможемо дітей, ну що кажуть, знаєте, простими словами, вирвати з того оточення ще в 9-10 класі. І при університетах вони будуть проживати в гуртожитках і проходити підготовчі курси. Тобто ми ще таким чином вирішуємо і цю проблему, щоб чим швидше, тим молодша ця дитина, молода людина, чим швидше її вирвати з того середовища. Ви знаєте, коли говорять там дискримінація, не дискримінація, а ви собі просто уявіть, як бути проукраїнською дитиною, планувати свій вступ в Україну, перебуваючи там. Коли там дорослі ці зазомбовані, коли там в підвали люди потрапляють, це взагалі ну такі от молоді герої. Ми їх маємо підтримувати. Ну, дивіться, в тому числі і морально. Пані Євгенія, от нам включалася пані Іонова з київської влади, яка говорила про те, що вона говорила про університет Грінченка, так, який є комунальним закладом у столиці, і вона казала, що я кажу, от чи вже у вас є механізм, там як ви будете працювати, і чи будете ви приймати документи? Вона каже, що ні, ми не будемо приймати таких дітей, тому що в бюджеті це не передбачено. Чому так? От комунальні заклади от столиці виходить, що вони ну не мають ще на це бюджету виділеного. Тут просто ви ж пам'ятаєте, що ми прийняли цей законопроект тільки в п'ятницю. Він ще не вступив фактично в дію. Я впевнена, що Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти і науки і загалом Кабмін вирішать всі ці питання зараз якнайшвидше. І взагалі те, що відбувалося в залі, коли ми голосували цей закон, лише ну просто щоб ви розуміли, якби ми його не проголосували в п'ятницю за основу і в цілому, то його без сенсу приймати на наступному пленарному тижні вже не було б. Бо ми і так дуже ну позаду цих от всіх ну супроводжуючих актів, підзаконних і так далі. Тобто зараз, чим швидше він вступає в дію, сподіваюся, я ще не бачила, чи він підписаний президентом, але я сподіваюся, що буде ну якнайшвидше. І цей весь механізм дуже швидко, бюрократичний, спрацює, щоб ми могли не втратити цей рік. Бо взагалі цей закон він буде діяти і надалі на час тимчасової окупації. Пані Вені, є ще питання? Ось ви сказали, що, скоріш за все, цей закон вже діятиме і на цю вступну кампанію. Утім, в законі написано, що Кабінет міністрів України протягом 3 місяців з дня набрання чинності цим законом, тобто після підпису фактично президентом, чого ще поки що не сталося, має привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом. Тобто поки що цих актів немає, вступна кампанія вже триває, і чи дійсно які шанси, що цей закон вже діятиме цьогоріч, адже бачимо і там додаткових бюджет, витрат не передбачено цим законом. Як ви оцінюєте ось таке розпорядження? Ну, зараз триває не вступна кампанія фактично, а зовнішнє незалежне оцінювання, тому це ще можна встигнути, бо ну фактично тут пік кампанії, це буде вже серпень фактично. Тому я впевнена, що Кабінет міністрів має дуже швидко спрацювати і відповідне міністерство, щоб встигнути все прийняти. І насправді вони би мали це зробити ще місяць тому.
І це якраз питання, знаєте, от відсутності постійного очільника і якогось планування. Добре, що президент вніс його, добре, що він його визнав невідкладним, добре, що комітет профільний дуже швидко розглянув, переконав інші фракції, що треба внести в позачергове засідання і проголосувати. Ну, фактично, якби не було цього позачергового, цього б закону і не було. І якби президент не подав його, а мав би подати Кабінет міністрів. Пані Євгенія, і ще одне питання, власне, ну, з якого ми розпочали, так, ви просто не почули. Ми говорили з приводу заяви, ну, коли долучались до нашої теру, з приводу заяви Світлани Сакаєвої, директорки Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. І вона до нас вмикалася і розповідала про те, що діти з ОРДЛО, вони таки приїжджають на ЗНО, вони подають документи, вони реєструються, вони проходять ЗНО, і що вони навіть подають документи на додаткову сесію ЗНО, яку цьогоріч проведуть з 24 липня по 10 серпня. Ну, тобто виходить, що діти, які хочуть навчатися, що які вони дійсно, які дійсно навчались навіть на окупованій території, вони приїжджають і здають ЗНО. Тобто можливість така є. В чому проблема, наприклад, була з українського боку? Я не знаю, якщо ви вважаєте, що ну їм складно проїхати сюди, наприклад, забезпечити для цих дітей трансфер, проживання, умови для складання ЗНО і не ухвалювати оцей законопроект, який зараз викликав чомусь такий розбрат у суспільстві. Ну, він викликав розбрат з боку однієї фракції. Давайте будемо говорити чесно. Ви бачили, які фракції голосували або не голосували? Фракція, яка набрала 8% на виборах, це не розбрат у суспільстві. Це перше. Друге. Ну, пані Євгенія, я з вами не погоджуюсь, тому що питання не лише у фракції, а, скажімо так, вийдіть в люди і послухайте, що кажуть люди, а не фракція, про яку ви говорите. Правильно, ми тому людям пояснюємо, бо вони теж живуть в міфах. Коли виступає Гриневич з такими неправдивими заявами, коли виступають інші депутати. Звичайно, що люди не мають повної інформації і можуть мати якусь емоційну відповідь. З приводу того, що дають діти, звичайно, вони ж не мали впевненості, що такий законопроект буде прийнятий. Він ще ж, в принципі, не вступив у дію. І, звичайно, що свій вступ діти планують, і їхні батьки планують заздалегідь. І це не відбувається за там 2-3 дні. Але за статистикою, там, по-моєму, 60 чи 70%, тут я можу помилитися, не змогли приїхати на ЗНО, бо їх не випускали, спеціально не випускали на КПВВ з цієї сторони, там, де бойовики. А тепер подивіться, от просто ну, зрозуміти загальну картинку. Вступити в вузи Російської Федерації дуже просто. Навпаки, додаються бюджетні місця. Це ну певним чином навіть знаєте, поширяється. А ми тут говоримо, розумієте, ми ламаємо списи, взагалі не зрозуміло про що. Про оці от невелику квоту, щоб заохотити дітей тримати зв'язок з Україною. Ми просто рятуємо ну серця і мізки їхні в той час, коли Російська Федерація відкриває всі вузи. На завершення я хотів би, щоб ви роз'яснили, наприклад, да, от ви знову згадали пані Гриневич, її заяву. Просто поясніть, що має робити працівник приймальної комісії вишу, там неважливо з якого місця, коли в пакеті документів він виявить документ про закінчення освіти там середньої в ОРДЛО. Або російський паспорт, наприклад. Або, ну так. В них є, вони не по паспортам поступають, а по свідоцтву про народження. У них усіх свідоцтв про народження українське. Що стосується атестатів, вони не потрібні, вони не приймаються. І російські мають анувати, на окупованих територіях. Вони не потрібні в цьому списку, їх не визнаємо. І дитина має мати, оце те, що я сказала, атестат про середню освіту, але там буде дві оцінки по тим ДПА, які вона має скласти в школі, в яку її направлять, по українській мові і літературі, і по історії. І саме за цим документом вона прийде уже в комісію. А дивіться, до речі, не буде так, що потім... Я дуже перепрошую, бо мене вже просто, я планувала на 5 хвилин, так мене орієнтували. Просто, насправді, дуже цікава розмова з вами зав'язалася, і дуже багато роз'яснень таких. Я не профільного комітету, але дуже, дуже переживаю за цю тему. Дякуємо, добре, дякую, пані Євгенія. Політики має бути. Да, дякую, відпускаю вас, і дуже дякую вам за роз'яснення, тому що це дуже важливо.
важливо було поговорити і з'ясувати всі деталі. Євгенія Кравчук, народна депутатка фракції «Слуга народу», була з нами на зв'язку, обговорювали законопроект, який викликав розбрати у суспільстві з приводу